Прокуратура взялася розслідувати нещасний випадок, що стався в одній зі шкіл Львова. Там 9-річний хлопчик випав з вікна школи-інтернату і розбився на смерть. Не виключають, що це було самогубство. Так, я мала його додому забрати. Я спеціально приїхала, сиділа в класі. Вона була поряд, коли все сталося. Мати Остапа чекала закінчення заняття із лікувальної фізкультури, на якому був син. Сиділа у сусідньому класі. Дізнавшись про трагедію, жінка у відчаї намагалася з'ясувати у вчителів, що відбулося там, за дверима кімнати відпочинку. Тому я одна надія була, ви розумієте? Я 9 років не мала дітей. Я не знаю, як це сталося. Ми так пильнуємо дітей, як а ми хто відкрив, то відкрив. В туалет з дітьми йдемо, Іруся. Ми йдемо в туалет з дітьми, повірте. Діти тако ведуть, я працювала минулому році на маленьких, за руку веду. Тільки от що трапилось, ніхто сказати поки не може. Остапа самого залишили в класі фізкультури. Із невідомих причин вчителька ще й двері зачинила на ключ. Саме тоді хлопчик випав із 3-го поверху. Як розказує вчителька, вона закінчила заняття, завела в тому класі, мама сиділа. Мама каже до нього, почекай, вона завела до класу і каже, нас в холенку вийшла. Тут нікого не було. Вікна закриті, було заняття. То він сам відкрив? Та напевно. Емоційно нестабільний він постійно був. Чому вона закрила дитину в класі на 3-му поверсі і кудись пішла? Яке вона мала право залишити саму дитину? Чому вона закрила на ключ ту дитину? Вони колядували, дитина тішилася, пішли відколядували, дитина побігла, щоб вчителька ще з ним позаймалася фізкультурою. У школі вже поговорюють, це міг бути суїцид. Кажуть, третьокласник був засмучений, йому не дісталась роль у різдвяному вертепі. До того ж він завжди боявся залишатися один. А от чи було відкрите в класі вікно, чи дитина сама відчинила, зараз намагаються з'ясувати міліціянти. Дана дитина перебувала в навчальному закладі, знаходилася з викладачем в одному з класів, 3-го поверху. Як ви бачили, 3-й поверх є не загратованим. Дану дитину викладач лишив без нагляду, зачинивши двері. За фактом смерті хлопчика відкрили кримінальне провадження. Боже, не тримайся! Ольга Сас, телеканал «Інтер».